вітання усім, хто зараз з нами. Цього року українці отримали додатковий вихідний 25 грудня для святкування Різдва. Що це означає для нашої держави, про це піде мова сьогодні. Гість-студії – доктор історичних наук, професор, релігієзнавець Елла Бестрицька. Вітаю вас. І я вас вітаю, також усіх, хто нас дивиться. Отож, саме цього року було прийнято рішення про встановлення вихідного дня 25 грудня для святкування Різдва. Розкажіть, будь ласка, чи це пов'язано з певними суспільно-політичними процесами в нашій державі? Я думаю, що так. Тому що завжди те, що було пов'язано із Григоріанським календарем, це було обумовлено певними політичними трансформаціями, які відбувалися в суспільстві. Але сьогоднішнє свято – це ще дань поваги до тих людей, які святкують за Григоріанським календарем. Тобто для католиків, для протестантів, для жителів нашої країни, які дотримуються Григоріанського календаря. Учора у Києві на Софіївській площі урочиста різдвяна програма зібрала тисячі українців. Також урочистості відбулися і на Театральному майдані у Тернополі. Більше про це у відеоматеріалі. Тернополяни відзначили Різдво. Святкування за новим стилем відбулося на Театральній площі, де зібралося чимало жителів міста. Я рахую, це початок, і початок непоганий, тому що Ісус Христос родився один раз. А по двох календарах два рази відмічаємо, поки що воно ще неофіційно. Завжди правило перемагає що? Більшість. От, більшість голосів як в парламенті, більшість голосів в народі. І якщо оскільки сьогодні весь світ святкує Різдво 25-го, я думаю, що це правильно, оскільки ми були довший час під пострадянським Союзом, під цим радянським комунізмом, який диктував нам, ожесточував нас і диктував свої умови, то я думаю, що як більше світу святкує це свято 25-го, то я думаю, що нам теж належить святкувати цей день. Тернополяни та гості міста переглянули різдвяний мюзикл «Хто ти?» у виконанні акторів-аматорів, які показали сценку народження Ісуса Христа. Перед гостями виступив зведений хор із артистів та аматорів. Заслужена артистка України Надія Гусяниця каже, що відзначення Різдва у цей день важливий, адже ми святкуємо Різдво зі всім світом. Я думаю, що нам сперечатися, перше, це правильно. Головне, щоб ми його святкували. І щоб ми правильно розуміли, і щоб в центрі нашого святкування насправді був Ісус Христос. Різдвяні пісні, традиційні пісні українські, «Небо і земля», «Щодо забредиво» Василя Барвінського. А також, я так думаю, що будуть і європейські різдвяні пісні. Офіційне відзначення Різдва за новим і за старим стилем не тільки урівнює у правах вірних різних конфесій, а й єднає українців, зазначають представники різних конфесій. Ми разом святкуємо з євангельськими церквами міста, також і католицькі церкви, і взагалі інші церкви по цілому світу, по Європі відзначають Святвечір. Моя особиста точка зору, що не так залежить від конкретно якоїсь цифри, якоїсь дати, як від того, що ми святкуємо, що ми в це вкладаємо. Це велике досягнення і це правильно, щоб світ об'єднувався навколо таких подій, як Різдво, навколо такого важливого моменту, якраз коли сам Бог почав реалізовувати план спасіння людства через прихід свого Сина Ісуса Христа. Під час заходу художники писали тематичну різдвяну картину. Організатор Олег Саган каже, що це перший раз у Тернополі відбулася така визначна подія для всіх вірян. Це визначає те, що нашій країні потрібно змін саме в цьому напрямку, щоб всі християни могли об'єднатися і святкувати Різдво разом з цілим світом. Адже саме в спільності, в єдинстві народу, нації є сила цього народу. 16 листопада 2017 року Верховна Рада України проголосувала за закон, згідно з яким 25 грудня стає вихідним днем. Розкажіть, будь ласка, у яких країнах світу святкується Різдво 25 грудня? Практично у всіх країнах Європи, Америки святкується Різдво 25 грудня за Григоріанським календарем, який був введений, починаючи з 16 століття, з ініціативи папи Григорія XIII.
І ось тоді розпочався перехід на григоріанський календар, який відбувався асинхронно. Тобто це не одночасно у всіх країнах Європи. А ті країни, які були прокатолицькими, скажімо, ті приймали календар в 1573 році і наступні, інші трошки пізніше. Протестантські країни не сприйняли ці зміни, і вони були введені дещо пізніше. Країни православного світу відмовилися від введення григоріанського календаря, і знову ж тут є певні політичні причини, тому що оскільки ініціатива йшла від Ватикану, від католицької церкви, від Папи Римського, православні церкви вважали, що це зміцнить його вплив. І тому відмовилися. Хоча підготовка цього календаря відбувалася у згоді із східними патріархами, в тому числі і Константинопольським патріархом. Але виявилося так, як виявилося. І тоді ж, якби у відповідь на те, що папа Григорій XIII все ж таки наказав і прийняв цей календар, і наказав його прийняти, рекомендував його прийняти, православні провели собор, де відмовилися від цього календаря. Хоча на той час, на 16 століття, вже назріла така потреба, тому що юліанський календар, який був прийнятий з ініціативи Гая Юлія Цезаря, ще в першому столітті до нашої ери, це 45-й рік до нашої ери, він є недосконалим, оскільки не враховує хвилини і секунди оберту землі навколо сонця, і за 128 років набирається лишня доба. Тому уже в 16 столітті було важко розраховувати пасхалію. І ця потреба, тобто реформа календаря, була обумовлена саме такими причинами, ну, скажімо, технічними. Чи можете ви розповісти нам, у яких країнах от відбувався такий перехід? Ну, він відбувався, ну, наприклад, в Польщі, якщо ви маєте. Тобто країни Європи, Німеччина, Франція, Польща. Ну, це те, що от тоді територія України входила до складу Речі Посполитої. Але цей календар, звичайно, є небезпека використати реформу в певних якихось політичних мотиваціях. То, на вашу думку, як науковця, це має політичне значення наразі для України? Для України в сучасних умовах, звичайно, це є елемент відокремлення від російського, від руського міру. Тобто в умовах конфлікту війни із Росією, і де Московська церква, Російська православна церква підтримує владу і агресію цю. Фактично ми ніколи із уст патріарха Кирила не чули про те, що він засуджує цю війну. Навпаки, оця ідея громадянської війни, братовбивчої війни, яка змішує всі поняття, а не це питання календаря, воно, звичайно, відокремлює нас від Російської православної церкви, яка, до речі, Російська православна церква, Єрусалимська, Грузинська залишається ще на юліанському календарі. Використовувати юліанський календар. А інші православні церкви вже перейшли на так званий новоюліанський календар. Позиції церков з приводу перспективи переходу святкування Різдва саме 25 грудня ми можемо почути у відеоматеріалі.
ініціатива багатьох лідерів протестантських деномінацій, а відповідно і священства, і вірних протестантських церков, була в тому, що ще минулого року відзначати Різдво 25 грудня, але це була власне ініціатива святкування на кшталт додаткового, і вірні протестантські церков мали можливість зробити вибір, вони могли святкувати і 25-го, і 7-го січня, як це прийнято на нашій території, у нашій країні. І це мало особливий зміст, тому що і особливий сенс, тому що таким чином ми об'єднували з Європою, ми показували, що Україна і Європа разом, і, власне, тут питання було не лише якесь релігійне чи питання переконань, а було, власне, питання солідарності, єдності з християнами, які в той день також святкують в багатьох країнах світу. Так як ми зараз маємо своє літочисне за юліанським календарем, і ми святкуємо, звичайно, 7 січня, інші там конфесії, більшість Європи, 24 числа. Тому я думаю, що знак поваги, солідарності до них ми, звичайно, будемо підтримувати, святкувати з ними, але все ж таки ми від своєї дати не відмовимося. Правдивість і правильність цього вибору, цього шляху князя Володимира засвідчено сотнями, тисячами, може, мільйонами святих угодників Божих, чудотворними іконами, які ще раз нагадують, що Церква Христова діє сам Бог, що людське втручання в організм церковний і неправильне. І ми сподіваємося і віримо, що мудрість нашого народу, благочестя нашого народу українського, воно і надалі буде зберігати і віру нашу, і традиції, і свята, і, зокрема, Різдво Христове, як передали нам наші предки багато віків, і ми будемо продовжувати і святкувати, надіємося, до скінчання віку, 7 січня, Різдво Христове, чого і всім бажаємо. А якщо ми говоримо просто, що це буде як державне свято, це одне. Якщо ми говоримо про святкування церквою, тому що в Європі в основному це є просто святкується на рівні державного свята чи якогось народного свята, все зводиться до того, що обмінюються подарунками, навіть і не ходять до храму і забувають навіть про те, щоб перехреститися, взагалі забувають, хто це народився. Це сьогоднішній стан святкування Різдва в Європі. То якщо ми говоримо все-таки про церкву і про те, як буде сприймати церква, то це питання не тільки в одному святі, це взагалі в зміні календаря. Тобто перехід на григоріанський, як в римокатолицький, або так званий новоюліанський календар, як частина православної церкви перейшла, це питання, воно є вже набагато складніше, і воно виходить навіть за межі якогось такого особистого бажання чи особистої позиції тієї чи іншої церкви. Я скакав як маленьке дитятко, як цар Давид, коли почув цю звістку про святкування Різдва в Україні 25 грудня. Єпископ Кам'янець-Подільської дієцезії Леон Дубравський. Єпископ переконаний, що це рішення сприятиме порозумінню між конфесіями, адже тепер ніхто не повинен сперечатися, чи є Різдво правильніше. Щороку я мав розмову на цю тему з місцевою владою, з губернаторами. Казав їм, давайте щось зробимо, щоб наші вірні могли мати вихідний на Різдво 25 грудня. Молитва народу, молитва людей дійшла до можновладців. Кажуть, голос народу – це голос Божий, і він дійшов до серця депутатів. Бог вислухав наші прохання. Я переконаний, що це принесе радість не тільки католикам і православним. Це буде крок до об'єднання. Це встановлення цього вихідного дня, 25 грудня цього року, воно активізує ту давню таку дискусію, яка є в нашій церкві вже на протязі багатьох століть, а саме нереалізованість в церковному житті григоріанської реформи. Тому що інші країни свого часу взяли участь в цій реформі, і наша церква не знайшлася, щоб взяти участь у цій реформі. Тому ми маємо таку ситуацію, тобто подвійність календаря в житті суспільному і церковному. Тобто в суспільстві дотримуємося одного календаря, і в церкві дотримуємося іншого календаря. Очевидно, що встановлення цієї дати, вихідного дня, воно загострює і ставить акцент над цією тематикою, і, можливо, воно приведе до суспільної дискусії щодо можливості впровадження в майбутньому одного календаря спільного
для цілої України. Отож, враховуючи позицію представників церков, які перспективи встановлення в Україні єдиної дати святкування Різдва щодо 25 грудня? Ну, бачите, тут кожен висловив із священників свою думку, як представники конфесії. Тут постає ряд низка питань таких. Ну, по-перше, те, що сказав католицький священник, так він скакав, то він радів, тому що це календар і можливість святкувати усім в один день – це те, що зближує, об'єднує. Це момент єдності. Але я недаремно казала, що календарі, завжди введення календарів, воно супроводжується, хочемо чи не хочемо, але воно в історії супроводжується певними політичними обумовленостями і бажанням осіб, певних осіб, політичних осіб, в першу чергу, використати їх для того, щоб утвердити свій авторитет, утвердити свій вплив. Тому календар, введення отакі реформи календарні, вони сприяли розколу в суспільстві, розколу в церкві. Тому до цих речей треба ставитися дуже обережно. І про це сьогодні ієрархи говорять. Вони говорять про те, що чи готові люди це сприйняти. І вони будуть робити так, як готові їхні віруючі сприйняти. А сьогоднішня ситуація говорить про те, що не усі вважають це доцільним. Тобто більш прогресивні, які, очевидно, їздять і за кордон, і от територія Західної України, яка ближче до Європи. Ми до цього ставимося дуже позитивно і лояльно. Очевидно, якісь будуть проблеми там, де територію покриває Українська православна церква Московського патріархату. А для Московського патріархату сьогодні це є момент своєї ідентифікації, тобто це окремішність, це те, що показує їхню інакшість в православному світі. А якщо брати у сукупності всі ті моменти, які є становище Російської православної церкви серед інших православних церков, тобто її демарш в минулому році, коли проводився Вселенський собор, восьмий собор для православних, і коли в останню мить ця церква не захотіла взяти в ньому участь і не надіслала своїх представників, і на сьогоднішній день не визнає рішень цього собору. І в умовах війни, такого антагонізму, і протиставлення Росії у всьому світі, ці санкції. Тобто календар – це є можливість якось і маніпулювати, і утримувати, і тобто, що говориться, не йти за усіма. Тобто вони будуть, в будь-якому разі ми будемо чути про те з боку Української православної церкви, яка підпорядковується Московському патріархату, ми будемо чути ні і різні аргументи, які не витримують критику. З боку інших церков ми бачимо помірковану позицію. Я маю на увазі православних Київського патріархату, Української греко-католицької церкви. Тобто і так вони погоджуються, тому що весь світ святкує за Григоріанським календарем, і новоюліанський календар, на який перейшли православні церкви світу, більшість автокефальних православних церков, поки що ці календарі співпадають. Тому фактично святкують за новим стилем, так що ми будемо говорити, 25 грудня. І в тій же греко-католицькій церкві громади, які знаходяться за кордоном, святкують за Григоріанським календарем. І православні святкують за Григоріанським календарем чи новоюліанським. Тобто проблема залишається тільки на тій території, яка практично з 17 століття входила
до складу Московського патріархату. І ця традиція, оця традиція, яка у нас є на сьогодні. Поки що мова не йде про те, що хтось буде скасовувати святкування Різдва 7 січня, але ще наразі встановлено додатковий вихідний 25 грудня. Проте, можлива така перспектива. От на вашу думку, як науковця, чи можна спрогнозувати все ж таки встановлення одної дати? Упродовж років. У далекій перспективі, очевидно, да. Тому що зміни повинні проходити на рівні свідомості людей. Але для цього повинні працювати і самі церкви. Тобто людям треба доносити правду і розуміння різниці між календарем. Тобто це не святкування двох різних свят. Це одне й те ж саме свято. Свято появи приходу у цей світ Спасителя Божого. Це одне із найвеличніших свят у християнстві. Але воно святкується 25 грудня, 7 грудня тільки тому, що є два різних календарі. Все. Іншої причини немає. Суть цього свята залишається тією ж самою. Для нашого регіону це безумовно важливо, оскільки саме Різдво вважається великим християнським святом, люди люблять це свято, і для людей є значення, коли його святкувати. Тому, напевно, важко буде і перелаштуватися багатьом, якщо буде йти мова про встановлення дати 25 грудня, лише цієї дати. Я погоджуюся з вами, тому для цього потрібна велика робота інтелектуальних сил і самої церкви, і яка б працювала над зміною свідомості своїх віруючих. Тобто доносити правду, не маніпулювати тим, що це порушить традиції, що це порушить там календар посту і інших свят. Тобто є уже практика у інших країнах, у інших православних церков, як це робиться. Тому що не готуючи людей, не формуючи їхню свідомість, звичайно, в один день наказом президента, не треба змішувати, що указ президента про святкування 25 грудня – це повинні всі перейти на григоріанський календар і святкувати 25 грудня. Ні, це повага до тих, хто 25 грудня святкує. А у нас, знову ж таки, в нашому українському суспільстві, завжди, яке завжди було поліконфесійним, святкували і свята за григоріанським календарем, і юліанським календарем. У нас дуже багато сімей, де подружні пари є приналежні до різних, у всякому разі, до католицької, там, протестантської, православної традиції. І вони уживаються і святкують з поваги один до одного, святкують в різні дні. І це не є предметом якихось глибоких конфліктів. Що думають жителі краю щодо правильності дати святкування Різдва? Про це у наступному відеоматеріалі. Чи готові ми змінити своїм традиціям і святкувати Різдво не 7 січня, а 25 грудня? Я чув це по телебаченню, показували. Так. А як ви особисто до цього ставитесь? Я не знаю. Я так, як колись ставився, так, як вірю, так, як мене батьки вчили, і так, як я вже сам дорослий і знаю це. А це зараз то, що Верховна Рада, то, що вони думають, я не знаю. Я готовий, я думаю, що весь світ, крім трьох країн, святкує Різдво 7 числа. Це перейти з григоріанського календаря. Мусимо ми терміново, бо якщо не перейдемо, то буде так з різними дорогами. Різна дорога ширша, ширша, де вічно в когось залежності. Це ідеологія, але ідеологія правильна. Ми мусимо святкувати Різдво рано чи пізно, всі конфесії релігійні повинні святкувати 25 грудня. З'явився додатковий вихідний день і в перспективі, можливо, ми перейдемо колись на святкування все-таки 25 числа. Це все залежить від церков. Церкви ще зараз не готові.
готові, тому що більшість прихожан, я думаю, що теж не готові перейти на святкування 25 числа, тому що це буде вважатися, що ми прийшли до польське Різдво. На українці, та українці будуть це трошки негативно сприймати. Я б взагалі хотіла, щоб святкували всі разом весь світ 25-го. Чого нам святкувати окремо? Йдемо в Європу, там до 25-го. Ніхто не знає, чи є Різдво старше, чи наше, чи їхнє. Ніхто не знає, коли Ісус Христос народився. Ще Папа Римський хотів, так, Павло, щоб об'єднати. Я думаю, що Україна – це така багатонаціональна держава, що тут є і католики, і православні, тому дуже багато католиків, тому потрібно віддати шану католикам і все-таки прилучитись до святкування цього свята. Я думаю, що готові. Хочемо бути з Європою, то що, наприклад, всі святкують 25-го, а що 7-го не будуть святкувати? 7-го теж будуть святкувати. І 25-го будуть святкувати. Хай святкують, як там два дні було, добре зробили, відібрали, зробили тут один день і тут один день. Отож, ми почули деякі думки жителів краю з приводу святкування Різдва, саме дати святкування Різдва. От на вашу думку, поки що в Україні діятиме дві дати – це 25 грудня і 7 січня. Чи це нормально, на вашу думку, якщо от українці святкуватимуть двічі? Я думаю, що так. Я думаю, що так, і будуть святкувати тоді, коли хочуть. Тобто, чи 25-го, чи 7-го, а можливо, і та дата буде святкуватися. Наскільки от важливо зараз доносити до людей таку інформацію з приводу календарів, з приводу правильності дати святкування, на вашу думку? І наскільки от важливо, щоб саме у церквах про це повідомлялося? Я думаю, що це важливо, оскільки от думки, які ви тут приводили і зняли репортаж, то вони доводять про те, що є певні моменти. Хтось це сприймає поверхово. Святкуємо і 25-го, і 7-го. Хтось розуміє глибину цього питання. Для інших це етнічна проблема. Тобто 25 грудня пов'язується із поляками, а з поляками історія була складною, і таким чином це призведе, або в думці людей це може призвести знову для допідпорядкування українців поляками. Тобто потрібно проводити роз'яснювальну роботу і говорити про те, як це відбувається у всьому цивілізованому світі. І що, ще раз повторюю, що в основі лежить астрономічний рік, тобто необхідність проводити ці реформи в певний період часу, тому що за юліанським календарем, що 128 років, накопичується чи створюється лишня доба. І уже в 16 столітті це вже день весняного рівнодення, він просто зсувався, неможливо було розрахувати пасхалію. Тому, щоб те, що ми чули, що нічого не буде змінюватися і не потрібно змінюватися, і що це тільки Божа справа, це не зовсім так. Якщо говорити про Російську Православну Церкву, то на початку століття велися розмови про те, щоб і вони вивчали питання переходу на новоюліанський календар. І в 20-х роках перейшли на новоюліанський календар і Болгарія, і Румунія, і в Сербії було зацікавлення. І в Греції, Греція перейшла, до речі, новоюліанський календар розробляв сербський професор математики і запропонував його, і він був визнаний. Але в Росії було визнано недоцільним. Недоцільним тільки тому, що це буде зміцнить католицьку церкву. Це був один із важливих аргументів. Ну що ж, я дякую вам за розмову і нагадаю, ми спілкувалися з доктором історичних наук, професором, релігієзнавцем Еллою Бестрицькою. До зустрічі в ефірі.